торнадо. Глава МВС Арсен Аваков підписав наказ про розформування цієї роти патрульної служби особливого призначення. Затримані командир і 7 бійців. Їх підозрюють у скоєнні низких тяжких злочинів на території Луганщини. Проте торнадівці усі звинувачення заперечують. Кажуть, нині їм мстяться за те, що вони заважають контрабанді, яку контролюють самі ж силовики. Нині основний склад батальйону, розташований на Луганщині, зайняв кругову оборону та вивів на позиції техніку. Подробиці скандалу далі у сюжеті. Командира спецроди «Торнадо» і 7 бійців затримано. Саме об'єднання розформують. Такий наказ підписав міністр внутрішніх справ після того, як розгорівся черговий скандал навколо безчинств цих спецпризначенців. Про низку тяжких злочинів торнадівців на території Луганщини заявив і головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Вчинення насильницьких дій, нанесення побоїв, катування, спричинення тілесних ушкоджень, вчинення статевих, наголошую, статевих злочинів відносно осіб чоловічої статі, особливо збоченій формі. Та чи не найстрашніше, що інші бійці, а це 170 озброєних вояків, пообіцяли стріляти на ураження по тих, хто до них наблизиться. Я закликаю, прошу, як прокурор не можу вимагати, але прошу і вірю, що Міністерство внутрішніх справ спроможне зараз невідкладно забезпечити блокування зазначеного об'єкту. 17 червня голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль повідомив, що вночі бійці «Торнадо» зупинили поїзд, який віз вугілля на переробку на Алчевський коксохімічний завод і мав дозвіл на перетин лінії розмежування від антитерористичного центру і Державної фіскальної служби. Раніше Москаль неодноразово звертався до керівництва Генпрокуратури та МВС, вказуючи на численні випадки протиправних дій торнадівців. За останній час надійшло 11 звернень громадян щодо безпідставного вилучення особистого майна, грошей, коштовностей, автомобілів, продуктів харчування, псування та вилучення документів, пошкодження приватного житла. Добровольчу роту патрульної служби міліції особливого призначення «Торнадо» створили восени 2014 року з частини бійців добровольчого батальйону міліції «Шахтарськ», котрий був розформований через неодноразові випадки мародерства серед його бійців. Сумну традицію наступники, вочевидь, продовжили, хоча самі вони і їхні рідні стверджують. Насправді це вони намагаються зупинити контрабанду, яка прямує до терористів. І саме за це їх карають. Давлення йшло давно, тобто останні кілька місяців. Война, скажем, такая с внутренним врагом. Ну, не могли нас никак заставить замолчать, делать то, что они хотят. Вот перешли к радикальным действиям. Ярослав Марченко, Олена Астахова, В'ячеслав Цимбалюк та Віталій Захаров. Факти ICTV.